День захисту дитини. Сумський обласний театр для дітей та юнацтва гостину приймає у себе сумську малечу. На театральному фільварку кілька розважально-пізнавальних локацій. Тут можна співати, танцювати, ознайомитися з книжковими новинками від обласної бібліотеки, з роботами учнів художньої школи. Супроводжують поважних гостей, казкові герої, актори театру. Завдання номер один – розважати дітей наповну. Всі отримують море задоволення, бо День захисту дітей і отаке чисте небо завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим захисникам-захисницям, а ми тут зробимо все для того, щоб діти відчували себе не тільки в казці, а в мирі, і вони відчули, що попереду довге щасливе життя. Школярка Богдана з Великої Чернеччини фоткається з казкарем і ділиться враженнями від гостин в театрі для дітей та юнацтва. Все тут подобається. Мені тут понравилися книжечки, понравились роботи. Я вже подивилася картинки, що малювали. Мені сподобалось дуже. Настрій який? Добрий. Дуже хороший. Зараз ми відгадуємо наступну локацію. Нам тільки що показували німецькі книжки, які вміють розмовляти. Дуже цікаво. Діти розповідають здивовані, що є книги, які розмовляють, а це новинки обласної бібліотеки. Ці книжечки, ось, будь ласка, є спеціальна ручка, котра включає книжечку, і потім кожен герой цієї книжки, він розмовляє і розповідає, про що тут у цій книжці йде мова. І тому дітям вони сподобалися. Весело, гамірно, жваво і цікаво. Але попереду не секрет, буде ще одне казкове дійство. Обіцяють, буде ще вистава «Принцеса без горошини». Ну і будемо зараз дивитися на картини. Мені все подобається. Тільки що сонце дуже багато, що кашкета не взяла. Ідейний натхненник цього заходу у День захисту дітей, директор театру Микола Юдін, скромно говорить, ми не робимо нічого особливого, просто так має бути, щоб діти відчували їх дитинство щасливе. Для нас це велика честь і святий обов'язок, розумієте, приймати, взагалі приймати дітей, людей. Ми працюємо як своєрідний, знаєте, такий психологічний центр, для реабілітаційний психологічний центр для дітей. І це правда. Бо от підходить мама, я ніколи не забуду цю ситуацію, говорить, що на той час це було 5 місяців, ця дитина вперше засміялась за 5 місяців. Заради цього, знаєте, треба працювати, треба жити і треба робити те, що ми робимо. І тільки-но діти зібралися в будівлю театру на виставу, лунає повітряна тривога. Такі реалії часу, і всі бігом до бомбосховища. Але сигнали про небезпеку не змарнували дітям свята. Ініціативу в свої руки взяли актори театру. Укритті, конкурси, розваги і як же без пісні. Малеча задає тон, і на все бомбосховище вже чути «Ой, у лузі червона калина». І так до кінця повітряної тривоги. Як тільки пролунає відбій, діти одразу повернуться до театру, аби переглянути таки виставу «Принцеса без горошини».